Вітаємо усіх, хто розпочинає ранок разом із телеканалом «Поділля Центр» на часі новини. У студії Надія Драганчук та Ольга Рибак. Контракти з лікарями жителі області почнуть укладати з 9 квітня. Про це нам повідомила заступник директора обласного департаменту охорони здоров'я Тетяна Косовська. Наразі в медичних закладах Хмельниччини готуються до підписання декларації, закупляють та встановлюють комп'ютери. Контракти укладатимуть в електронному вигляді. Обрати лікаря можна незалежно від місця проживання, каже Тетяна Косовська. Для того, щоб можна було заключити декларацію з конкретним лікарем, мають бути витримані певні умови. Певні умови – це комп'ютеризація закладу охорони здоров'я, тому що за підписання декларації може бути проведено виключно в електронному вигляді. І таким чином створюється реєстр пацієнтів. Кожен пацієнт, власне, сам має звернутися до лікаря. Підкреслюю, до лікаря, тому що декларація заключається не з середнім медичним працівником, з документами, які ідентифікують його особистість, це паспорт, це ідентифікаційний код, для того, щоб була оформлена декларація в електронному вигляді. 8 шкільних кабінетів обладнали новими меблями та інтерактивними комплексами у Старосинявському НВК за кошти державної субвенції на розвиток об'єднаної територіальної громади. Про це повідомив його директор Олександр Ткачук. Ця школа – одна з двох опорних у районі. За словами Олександра Ткачука, капітальний ремонт у навчальному закладі не робили понад 30 років. Якщо б зробили актовий зал, зробили спортивний зал, 6 інтерактивних кабінетів з інтерактивними дошками, 2 кабінети з мультимедійними дошками, проведено мережу інтернет, швидкісний інтернет, у нас 100 мегабіт по школі інтернет, швидкість інтернету, діти забезпечені, все те, що необхідне для покращення якості освіти. Учителька хімії Олена Сліпецька каже, якість знань з її предмету тепер має підвищитися, бо учні отримали мультимедійний комплекс та всі необхідні реактиви для практичних і лабораторних занять. Саме великим досягненням те, що школа поповнена дуже великою кількістю реактивів, і діти мають можливість проводити лабораторні і практичні роботи. Євангеліє із зображенням Воскреслого Христа стало експонатом місяця у Кам'янець-Подільському державному історичному музеї-заповіднику. За словами головного зберігача фондів закладу Інни Швець, книга датується 18 століттям та написана церковнослов'янською мовою. Це Євангеліє у металевому окладі та декороване елементами у стилі бароко. Побачити його можна буде впродовж квітня у виставковій залі галереї мистецтв Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Майстер-клас із кераміки відбудеться сьогодні в обласній універсальній науковій бібліотеці. Учасники вчитимуться основ ліплення з глини, повідомила викладачка Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Людмила Тершівська, яка й проведе майстер-клас. Тема занять – декоративно-ужиткові композиції, які зображують диких і свійських тварин у народній іграшці. Розпочнеться майстер-клас о 14-й годині. Ми будемо вивчати різні види ліплення ручного. І дітки у нас трошки старші, ніж школярі, вони вже учні училища. Вони можуть освоїти різні методи ручного ліплення. Один з найважчих – це ліплення з цілого куска глини. Якраз майстер-клас буде присвячений цьому виду ліплення. Ми будемо займатися круглою скульптурою. Це скульптура, яка може споглядатися зі всіх сторін. На цьому ми прощаємось з вами. Слідкуйте за нашими наступними ефірами.